Це не перша наша взаємодія з японським урядом, з японським народом. Дійсно, і посольство підтримують нас в таких речах. Вона надзвичайно потрібна для роботи наших піротехнічних підрозділів. Це додасть нам активності у роботі, це посилить роботу наших піротехнічних підрозділів. Тому ця техніка надзвичайно необхідна, потрібна, і ми маємо велику надію на подальшу взаємодію, підтримку от саме в таких речах. Symbols are all the machines. This is for you. Thank you very much. Дані автомобілі ще при певному дообладнанні будуть призначені для перевезення вибухонебезпечних предметів. За допомогою маніпулятора ми можемо завантажувати великі вибухонебезпечні предмети. Даний маніпулятор дозволяє завантажити вибухонебезпечні предмети вагою, ну, на мінімальному виліті близько 3 тонн. На даний час це авіаційні бомби, які російські війська скидують на населені пункти, також ракети, якими вони розстрілюють також наші міста. Я дякую, дякую. So, in a word, demining and debris management followed by the business activities and the leading to the future economic corporations, which is going to create a new wealth and power for Ukraine. Щоб створити заможню країну, ми повинні працювати в сфері розмінування, інвестицій і повинні бути сильні лідери. So that's the reason why I keep saying demining is a first step. Тому це головна причина, чому я кажу, що розмінування це саме перший головний шаг в напрямку розвитку України. Yeah.